сталося десь такий витік, тоді сказали невеликий витік на атомній електростанції. Коли пішов цей витік, відповідно, вже в ранок було зрозуміло, що це велика проблема. Вже були значить, які загинули пожежники, ті, які в перших були часах. Так уже підтвердили? Не підтвердили, аварія там произошла у них. От диспетчер у 3:05 сказала. Разом з тим, тодашнє керівництво Радянського Союзу це практично притаїло, і 1 травня пройшли травневі демонстрації в місті Києві, не дивлячись на те, що практично все було уже радіацією накрито. Якщо говорити про цифри, дійсно, що відбулося, то найбільше цієї атомної біди, впало на Білорусі значна частина, а масштаб вибуху відповідав 50 тисячам бомб, які були скинуті на Хіросіму і Нагасаки. І дійсно, я вам скажу, що у книзі рекордів Гіннеса це внесено, вона й на сьогодні внесена, як найбільша катастрофа ядерна в світі. Номер 4. Вище, Вова! Держи це місце! Держи! Держи, де дим йде? Де дим? І ви знаєте, недавно нас постигла беда – авария на Чернобыльской атомной электростанции. Она больно затронула советских людей, взволновала международную общественность. Учитывая чрезвычайный и опасный характер того, что произошло в Чернобыле, Политбюро взяло в свою и всю организацию работы по быстрейшей ликвидации аварии, ограничению ее последствий. Та ликвидации брали людей, які працювали тоді ну, в народному господарстві тогдашнього Радянського Союзу. Це здебільшого були люди віком від 20, скажімо там, 3 до десь до 50 років. Всі ті люди, які там працювали, з них 99% тоді були практично запокликані. Вони знали, що от що таке психологічне виховання тогдашньої молоді і взагалі тоді людей. Сказали, треба йти. І я кажу, від лікарів, і завершу, а військових навіть мови нема. Там ніхто навіть думати не міг, що я не піду. Реально лікарні були забиті. Вже всі бачили масштаби цієї катастрофи. Щоб побачити, як тоді виглядав вхід на станцію, як виглядав сам реактор, який був його вигляд. Це, думаю, досить є цікаво. Ось це я, лікар, дозиметрист і водій. При вході на саму станцію Чорнобильська атомна АЕС. Так воно було при самій вході до неї. Далі цікавіше, оце тут, ззаді мене, той злочасний 4-й блок, який вибухнув. Це теж біля мене лікар. Водій, ну, не дуже було коректно, але ж бачите, якби ми були знали причину масштабу тої радіації, то не підходили би під реактор і робили собі світлину. Тут людина, яка прийшла мене міняти. Ззаді стоїть плакат «Место подвига Чорнобиль», і він вже переодягнувся, і от ми так пожали руку, все, хорошої служби, і, в принципі, нічого не відчуваючи у ті дні, що це за цим далі чекає, пішов до виконання служби далі. Надали 3-ю групу інвалідності, тоді написали вегето-судинна дистонія з адреналовими кризами. Але ж після ми вже після розсекречення узнали, що такий був наказ Чазова, тодашній міністр охорони здоров'я Радянського Союзу, всім виставляли такий діагноз. Якщо ти звертався за кордон, діагноз здоров'я. По даним, 8 мільйонів постраждалих тодашнього, там ну, були різні грузини, але з них 2 мільйони українців. Є питання теж. Найбільше Україна постраждала, бо тут у нас сталося.
Поднимаю. Начальника поднял. Так всех весь офицерский состав, офицерский корпус поднимает. На сьогодні в Закарпатті живих 3298 чорнобильців, з них є біля 300 – це інвалідів Чорнобиля. І хочу сказати, що допомога держави, якщо сказати м'яко, бажає кращого, а якщо сказати справедливо, то взагалі не витримує ніякої критики. На превеликий жаль, що мене турбує і дивує, як могла українська держава сьогодні зробити так, щоб не виконувався закон про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, якому чітко розписано їхні пільги. Чорнобильців стає значно менше. І, думаю, зрозуміють в кінці, що це сьогодні головне вже питання. Я не говорю про інші питання, але питання лікування їх. Бо чим далі, вони стають вже старшими і хвороби дають за себе знати. Переважна більшість тих, які померли, причиною смерті, визнано лікарськими експертними комісіями, це участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Земля колиться від радіації, і людина стоїть, звертається до Бога, але ж беззахисна, бо ніякий одяг від радіації, незалежно, чи це буде шуба, чи це буде все одинаково. Вона проникає через все практично, так і називається. І тому, щоб нагадувати людям, що треба берегти довкілля, це велике питання, у всіх питаннях інших, і найбільше дешева атомна енергетика, але ж вона дуже і дуже небезпечна. Тому і нагадувати про подвиг тих людей, які дійсно тоді зробили, захистили практично себе, свої сім'ї, свою державу і планету. Ранком 26-го по всій Україні, у всіх церквах, незалежно від конфесій, будуть дзвони Чорнобиля про страшну біду ядерних катастроф.